спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Привіт! В Україні що не прізвище, то ціла історія. Наприклад, якщо Шевченко чи Шевчук, значить предки були шевцями. Якщо пасічник, чілка, пасіка, то предки мали вулики. Ми вже забрали у змія легенду про те, як кличальниця принесла імена, як козаки прізвища давали. Може, є ще подібні легенди? Саме так. Ми в легенді про прізвище Доманичі. І воно карпатського походження. Колись один єврей отримав у селищі Майдан тартак. Чоловіки з навколишніх сіл працювали на тартаку за дуже малі гроші. А єврей наживався за їхній рахунок і складав прибутки до сейфа. Доброго здоровечка, пане жит. Ми шукаємо роботу. Робота є. Платити буду грошик за годину. А звідки ви? Як ваші прізвища? Я з села Репини, то що Доманич? Я із Репиного, і також Доманич. Ідіть тоді смереки на пилу попихайте. Важко працювали хлопці цілий день. Прийшли до господаря за платнею. Ото вам, Доманичі, плата. Я сьогодні вай як щедрий. 2 гроші обом. Ми за день зробили в тебе 20 грошей. От село, нічого не понімаєте. В Україні інфляція, податки на дрібонький бізнес підвищили. Ото ваша чиста платня з вирахунком пенсійних податків і соцстраху. Обдурив єврей хлопців, не заплатив їм обіцяне. Тож вони обурилися і забрали в скупердяя усі гроші. А потім роздали їх тим людям, кого єврей надурив. На другий день багач з тартака прийшов у село з жандармами. Слухайте сюди, село. У доброго пана Йоська, тобто в мене, 2 брати-опришки вкрали всі гроші. Їх прізвище Доманичі. Кажіть, де вони живуть? Ото вас надурили. Доманич то не прізвищ. Брати сказали, що в них Доманич. Тобто ніц, нічого по-нашому. Шукайте тепер вітер між смереками, а не Доманичі. Опа-опа, мене розвели як вапно. Пропали мої гроші. У Репиному всі люди опришки. Пила зрізала мою легенду. Знову вона дісталася тому хлопчиську з м'ячем. Отака смішна історія. Так, за легендою, у Карпатах з'явилося прізвище Доманич. А які цікаві прізвища є у вашому класі? Може, мухогон? Пані брат, козобрід? Псуймайстер чи трясопуп? Кожне таке прізвище – справжня легенда. Тож до нових зустрічей!